У Кропивницькому мами особливих діток записали відеоролик з проханням допомогти зібрати кошти на майданчик для їхньої малечі. Наразі у місті немає жодного ігрового майданчика, який би враховував потреби дітей з інвалідністю. Тому з десяток активних мам вирішили об'єднати зусилля, щоб зібрати необхідну суму. Для цього записали мотиваційний відеоролик, в якому знялися разом зі своїми малюками. Проєкт інклюзивного майданчика вже розробили. Це карусель, на якій є два місця для діток-візочників, спеціальна гойдалка і дворівнева пісочниця. Погодили і місце розташування – міський дендропарк. Єдине, чого бракує – коштів. На реалізацію проєкту необхідно 200 тисяч гривень. Мій Данечка любить кататися на каруселях. Ми сподіваємося, що в нього така буде можливість незабаром.